Зелені свята, зелені святки, троїцькі свята, русалії – це лише мала частина народних назв цілого святково-обрядового комплексу, який починається перед трійцею. Сьогодні християни східного обряду відзначають другий день трійці. Вже тоді в умноженні говориться, що є більше, ніж отець, бо є то слово його, а його то слово сталося тілом і вселилося між нами, тобто Ісус Христос і Дух Святий, який освячує тих, які прийняли Його як Сина Божого, як Бога чоловіка. Свою назву свято Трійці отримало на честь сходження Святого Духа на апостолів, яке їм обіцяв Ісус Христос перед своїм вознесінням на небеса, і позначає появу Всевишнього у всіх трьох іпостасях, як Святої Трійці – у вигляді Бога Отця, у вигляді Бога Сина і у вигляді Бога Духа Святого. Достойно і правильно тебе оспівувати, тебе благословити, тебе хвалити, тебе благодарити, тобі поклонятися на всякому місці владичества Твого. Ти бо єси Бог несказанний, незбагненний, невидимий, неосяжний, завжди сущий і так само сущий ти і єдинородний твій Син і Дух твій Святий. Свято Трійці вкотре нагадує нам про любов Господа до людей. Священнослужитель порівнює Святого Духа, Святого Отця та Святого Сина з родиною. Ми можемо собі просто Святу Троїцю уявити так, як батько, мати і дитина. Троє, які поєднують той союз. Той союз, який єднає нас через дію Святого Духа, ті, які прийняли і увірували в мене. Україну на трійці прикрашають житло живими квітами, зокрема любистком, гілками дерев, травами, такими як чебрець, м'ята, сонтрава. Підлогу постеляють лепехою, чебрецем та полином. Ця традиція пов'язана з біблійною історією, коли Христос, в'їжджаючи до Єрусалима на віслюку, обрав собі шлях не по панських килимах, а по бідняцькому зеленому гіллі. Бог сотворив вас, людей, на свій образ. Отець Небесний, який послав мене в цей світ, щоб спасти цей світ, навчити і зробити вас дітьми Божими і в єдності. У цей день християни приходять до храму та у молитві просять у Бога родинного благополуччя та здоров'я.